Великі плани для великого двору на вулиці Гната Хоткевича. Тут стартував благоустрій прибудинкової території. У дворі активно працюють підрядники. І не лише. Видозмінення своїх володінь контролюють мешканці прилеглих будинків. Без них тут не обійшлося ані напрацювання проекту, ані його втілення. Таких мешканців, як в цьому дворі, біля будинку 65, 67, 67А, корпус 2, я, чесно скажу, на своєму окрузі не зустрічав. Переважно люди в більшості пасивні. Тут настільки активні люди, що з ними приємно працювати. Вони постійно скликають збори, кличуть мене, в них постійно є питання, вони постійно хочуть щось вирішити і за ремонт цього двору вони вже добиваються дуже давно. І так і добилася. Міська влада пішла на зустріч активній громаді. Під час проєктування, кажуть у мерії, врахували побажання усіх від малого до великого. Достатньо величезний двір, давно люди просили тут благоустрій. Тут також забудівник постарався, знищив дорогу. І прийняли рішення зробити цей благоустрій. Об'єкт перехідний буде робитися 2 роки, тому що тут дорога, майданчик. Відповідно, брукування, освітлення, тобто достатньо великий об'єм роботи. В першу чергу великі проблеми, як ми бачимо зараз, є це з водовідведенням, оскільки його фактично нормального функціонуючого тут немає. І велика кількість опадів, яка залишається на проїзді, приводить до швидкого руйнування покриття. Тому в першу чергу ми хотіли вирішити цю проблему, влаштувавши водовідведення. Також кидано кабель, буде облаштоване освітлення в цих дворах для того, щоб ввечері було тут безпечно і комфортно знаходитись. Не було більше темних зон. Після цього ми будемо проводити заміну покриття на міжбудинкових проїздах. Звісно, як завжди, ми враховуємо всі пішохідні шляхи, протоптані стежки людьми і будемо облаштовувати пішохідні доріжки та тротуари. Про зручність і комфорт теж не забудуть. Проект передбачає також озеленення, дитячі майданчики, спортивні та відпочинкові зони. Однак про це комунальники потурбуються уже після зими. Михайло Березень, Ірина Головенко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.